ніколи не очікував, що зустріну ще вас, також як і він. Все нормально. Хмельниччина, Рівненщина. Ти не пам'ятаєш, де? Ні, родився на Хмельниччині, живу на Рівненщині. Добрий ранок, Катерина Супрун, Олександр Чіш, 5 лютого, понеділок, в моєї мами день народження. Ой, Ну, мамулечки, вітання передавай. А вона, скоріш за все, дивиться, тому, мамулечка, вітання. Мамулечка, вам вітання. Така гарна доця виросла. Ну, це наглість таке в ефірі робить, звісно, але це виняток, тільки це для мами. Ні, маму треба любити. Тут якби такое. Не обговорюється. Маму треба любити, виняток можна зробити. Реп закінчив, далі не придумав. Так, не знаю, що ми... Дивись, ми на наступному тижні починали з рубрики «Нам пишуть». В общем, На я не знаю... минулому. Не на наступному. Ой, да, на минулому. Я не знаю, коли мені це набридне, але людям починає нравитися. Дякую за вашу роботу та традиційну рубрику ви нам писали. Угу. Готую кашу на обіди собі на роботу і слухаю ваш монетер. Ну, це з минулого суботнього. Окрема подяка за якісні тайм-коди. Оце важливо. Тому що, да, у нас під етером є тайм-коди, а звідки вони беруться? Вони ж самі не з'являються. Це є люди в проєкті, яких ви не бачите, але які працюють поза етером. І ця робота також важлива, тому... Якщо у вас є можливість збільшити суму донейтів на наш журналістський проєкт, бачите біля мене QR-код, там 131 250 гривень. Ми вам будемо вдячні, тому що нас більше, ніж ви бачите на екрані, ми про це вже 100 разів казали. Так, рубрика ви нам писали, трохи спантеличила, бачиш, різні реакції. Олександру мало лайків поставили, вам що жалко. Там, коротше, якась тема була дуже стрьомна. Я думаю, що вона пов'язана з російськими ботами. Ми тут з пані редакторкою говорили про це. Про те, що під етер прилізли і написали 95 коментарів якісь російські боти, а потім вони всі щезли. І кажуть про те, що це може бути, просто впливом на канал, коли потім YouTube розуміє, що щось не так і менше його показує. Ну, це правда, це так може бути, або YouTube сам може чистити якісь акаунти, які вважає за недоброчесні, скажімо так. Я маю на увазі коментарі видаляти там чи щось таке інше. То в них є така опція. Я просто не знаю, в якому наскільки це регулярно працює. Тобто бувають такі, наприклад, моменти, коли різко на багатьох каналах кількість підписників падає. Це означає, що YouTube видаляє просто якісь старі акаунти або акаунти, які вважає ботами і так далі. Це там специфічно досить. Знаєш, капець до чого техніка дошла. Я пам'ятаю, коли 91-й рік, 91-й, другий,
Буря в пустелі. Оця Ну, операція, тебе ще коли не знаєте. було. Ну да, а я пам'ятаю, буря в пустелі, американці в Іраку, і значить перші кадри там, як ракета летить і влучає в якісь бункери. І це тоді було ніхера собі, камеру на ракету поставили. А зараз от ці відео з дрона, вони вже настільки приїлися. Ну і да, технології пішли вперед. Штучний інтелект, видалення коментів. Так, значить, далі, давайте я закінчу. Там тобі передають вітання, бо я таки тут твою шутку використав в суботу про Волгоградську уродину мать. Хахли! Так, дякую за сюжет Deutsche Welle про Нарву, да, це мається на увазі. Ну, він реально дуже крутий, і Хто не дивився суботній етер, можете передивитися. Там є сюжет Deutsche Welle про Нарву і хороших русських, ну, в смислі, живих русських на цій території. І він такий, блін. Так хороших чи живих? От там, понимаешь, і питання. Ну, в смысле, они не те хороші русські, які в статистиці Генштаба, тобто вони живі, бо в них брали інтерв'ю. Але у мене до них багато питань лишилося. От, вітання з Риму, привіт, Італія. Так, все, закінчили. Чого ми це робимо? Для того, щоб більше людей зібралося на етері, і тоді вже переходимо до інформаційного порядку денного. Що там? Короткий огляд. Сьогодні короткий. Бо, скажу чесно, я вчора Каті писав, що у мене відчуття, що ми знову будемо в коридорі проводити етер, бо давно не було, але поки як є. Значить, брянский губернатор пресек очередную попытку украинских террористов совершить атаку с помощью БПЛА. Избил 2 над... І збив, при тому, що не збив, а побив. Да, сейчас. Над Вигонічським районом. Господи, оця їхня географія. Напишіть нормальну географію. Як це можна читати? Вигонічський район. Пострадавших разрушений нет, оперативные службы работают на месте. Так а что работать, если пострадавших и разрушений нет? Ну, коротше, якісь події відбувалися над Брянщиною. Далі все будемо дізнаватися, як завжди, на другий, третій день. Та це вже стало такою рутиною, типа, Брянщина. Ну, але... Що там дізнаватися? Але ж інформувати людей треба. Перепрошую. Треба. Бачиш, треба інформувати людей. Так, далі, що, любі друзі, дорога родина. По-перше, поставте вподобайки, це найпростіше, що ви можете зробити. Підпишіться на канал. Сума 294 245 гривень, звісно, дуже дивна, тому що, як на мене, має бути 295 для початку тисяч. Це збір на Збройні Сили України. А потім далі вже продовжимо. Ну і далі у нас блок присвячений Володимиру Зеленському. Він у нас давай так. Тут багато різних новин з ним пов'язаних. По-перше, вчора він відвідав Роботине. Давайте, в принципі, з його звернення вечірнього почнемо, а далі підемо по подіях. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Дуже активна неділя сьогодні. Вранці Роботине, одна з найбільш жорстких частин фронту, Запорізький напрямок. Особисто подякував воїнам, нагородив безпосередньо на передовій 5 з кращих, тих, хто відзначився в боях цими тижнями. Старших солдатів Ігоря Гончарука, Івана Тарана, Ярослава Поліщука, сержанта Михайла Блашківа і старшого лейтенанта Андрія Ольшанського. Андрія відзначено Хрестом бойових заслуг. Усі саме такі хлопці, чия хоробрість
витривалість зберігає наші позиції і нашу державу. Я дякую вам, воїни. Дуже дякую та усім вашим побратимам. У Запоріжжі провів безпекову нараду і не лише щодо питань області та міста. Були доповіді військових командувачів, зокрема по ситуації в Авдіївці. Звичайно, окрема розмова по Запоріжжю, увесь цей напрямок, фортифікація. Я вдячний усім, хто залучений до будівництва, захист від російських повітряних ударів, забезпечення соціального життя. Держава готова зробити більше для гарантування робочих місць та соціального спокою в області. Сьогодні ж представив нового очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова. День повітряне командування «Схід», доповідь і детальна розмова щодо захисту неба над Дніпровщиною. Небезпека постійна, висока. Росія розглядає регіон як одну з основних мішеней для терористичних атак. Саме наші підприємства, наш економічний потенціал – цей регіон. Ми працюємо, щоб додати можливостей збивати ракети, збивати дрони. І наші воїни повітряних сил, мобільні вогневі групи, кожен, хто воює саме проти російського повітряного терору, заслуговують на нашу з вами вдячність і подальше посилення. У тому числі ми готуємо нові перемовини з партнерами щодо цього. Зараз Кривий Ріг, увесь район та інші громади області, наради щодо енерго- та водозабезпечення міст і сіл Дніпровщини, зокрема і Кривого. Захист енергооб'єктів, посилення мобільних вогневих груп, ППО, РЕП, відновлення енергопотужності. Я дякую всім, хто цими днями оперативно відновив енергопостачання після нещодавніх ударів кожній ремонтній бригаді. Дякую і тим, хто працює зараз на будівництві нової інфраструктури постачання води. Це стратегічне завдання. Сотні тисяч людей залежать від цього. Нікополь, Марганець, Покров, частина Кривого Рогу та Криворізького району. Окрема доповідь щодо захисту від диверсантів та колаборантів. У правоохоронців є непогані результати. Максимальна повага, вдячність усім, хто воює заради держави, працює заради України, заради українців і усім, хто допомагає кожному волонтеру, кожній волонтерській спільноті, усім, хто в державі і разом з державою. Слава Україні! Героям слава. Ну і тут, в принципі, Зеленський сам вже повідомив про призначення Івана Федорова головою Запорізької обласної адміністрації військової. Іван Федоров – це міський голова Мелітополя, який був в полоні, потім звільнений з полону і перебуває. Ну, я не пам'ятаю, але в перших місяцях його обміняли, і він з перших місяців 22-го року перебуває на території України, все окей, але він багато відстежує саме Запоріжжя, що там відбувається. Він зазначив, значить, свої основні задачі – це посилення обороноздатності Запорізької області та повноцінна підтримка військових, всебічна допомога мешканцям і переселенцям на підконтрольній Україні території та адвокація прав людей, які залишаються в окупації, підготовка до відновлення життєдіяльності громад після деокупації. Ну, власне, він багато чого і так робив в рамках своєї діяльності впродовж останніх 2 років. Ну, от, інформація про те, що він очолить Запорізьку військову адміністрацію, давно була. Там була якась дивна історія про ворожку, але я не вникала. Якісь там дивні були речі, пов'язані з Іваном Федоровим, але це на межі жовтої преси, ну, тому така собі історія. От. А, власне, Володимир Зеленський побував в Роботіно, і відео тепер звідти безпосередньо.
ніколи не очікував, що зустріну ще вас, також як і він. Все нормально. Хмельниччина, Рівненщина. Ти не пам'ятаєш, де? Не, родився на Хмельниччині, живу на Рівненщині. По-перше, маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити хлопці. Ви, наші воїни на ваших плечах, така складна вирішальна місія. Відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити. Ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидше, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вами пишаються. Слава Україні! Героям слава! Користуючись нагодою, шеврон 130-го окремого батальйону, хочу вручити вам на згадку. Вітаю! Служу українському народові. Дякую за службу. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю вас. Дякую за службу. Служу народу України. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Дякую за службу. Дякую за службу ще раз. Бережіть себе, ви нам всі потрібні. Так. Ну що? Та що, я хочу сказати, що ну, якби по-різному можна ставитися до Володимира Зеленського, але приїхати фактично на лінію фронту президент України, ну, достойна поваги. Ще одна тема, про яку Зеленський говорив в вечірньому зверненні, і ну так вийшло, що в суботу ми про це розповідали на каналі. Цей удар по Кривому Рогу Укренерго назвало найпотужнішим ударом по енергоструктурі в цьому сезоні ударів по енергоструктурі, якщо так можна висловитися. І ну, от з'явилося повідомлення на Фейсбук-сторінці Національної енергетичної компанії «Укренерго», що енергоживлення критичної інфраструктури та побутових споживачів Криворіжжя, що були знеструмлені через атаку російських БПЛА, відновлено, а там доволі багато, там що-то йшлося про 40 тисяч споживачів. І знову таки, от, ну, хочеться сподіватися, що ну, на краще, да, в принципі, ми з Катериною вам бубнєлі все літо, що готуйтеся до зими. Звісно, ця зима вже, можна сказати, проходить не так, як минула, але в один момент, ви бачите, ти диш, і на 2 дні у тебе зникає світло, а часто ж і вода, тому що електронасоси стоять в бойлерних цих, і у тебе нічого нема. Тому, знаєте, балони з водою їсти не просять, павербанки теж можуть лежати зарядженими. Так що, от вам, будь ласка, приклад на Криворіжжі, коли таки вдалося їм влучити в об'єкти. Говорили ми про те, що вони змінюють тактику і більше б'ють по військовим об'єктам, а не по енергоструктурі. А тут тарам, і от вам, будь ласка, знову таки, в один момент все може змінитися. От, бо такий у нас ворог. Так, це правда. Ну і новина, ви всі, я думаю, чекаєте, що коли ми про це будемо говорити. Йдеться про інтерв'ю Зеленського італійському виданню, де він прокоментував вперше ймовірну відставку Валерія Залужного і сказав, що він розмірковує над цим питанням, і йдеться не про заміну однієї людини, а цілої групи осіб.
і не тільки в одному секторі, такому як військовий, але він тут розмірковує і не йдеться про якесь ухвалене рішення, але мене трошечки інша фраза тут, я от її перечитую вже який раз, і вона мене, коротше, так трошечки підсмикує. Україна, щоб перемогти, має мати позитивну енергію. Я, знаєш, типу, оце от де має це взятися, позитивна енергія, не зрозуміло, але менше з тим, заява відповідна є. Чи вона однозначна? Ні, вона не однозначна, от взагалі. Взагалі знов нічого не ясно, але це перша комунікація якась публічна від Зеленського стосовно цього. Я не знаю, як на це реагувати. Єдине, що я скажу так, що я абсолютно не заздрю. Якщо це відбудеться, по-перше, якщо це відбудеться, я абсолютно не заздрю людині, яка прийде на цю посаду після Залужного. Бо там, не знаю, хвиля така буде. Говорячи, як ти сказала, Позитивна енергія, так. Там Хвиля буде позитивної. хвиля буде такої негативної енергії, що Ні, так в принципі, якщо це відбудеться, в принципі, то хвиля позитивної енергії буде така, вообще, з усіх боків, для всіх представників, всіх гілок влади, всіх посад публічних і непублічних, що, це прям... Я не хочу на це дивитися. Так. А як Катерина ставиться до можливості відставки Залужного? От ми і проговорили, як вона ставиться. Позитивна енергія – це далекобійні ракети. Не знаю, друзі. Мені взагалі вся ця історія не подобається. Це моя суб'єктивна думка, але вже треба коментувати не слухи там і якісь речі, а треба коментувати факти. Тому якщо це відбудеться, тоді я зможу щось сказати. Поки це все на рівні розмов, хоча вони ж теж не безпідставні, давайте будемо говорити відверто. Ні, то зрозуміло, що якщо вже прокомуніковано, що він над цим думає, йдеться, очевидно, йдеться не просто про заміну там однієї людини, а йдеться про якусь, керівництво, ймовірно, військове. Це інтерпретація зараз, от взагалі, я не знаю, про що йдеться, немає ніяких в мене інсайдів, я не цікавилася ні в кого, хто міг би мати інсайди стосовно того, а що конкретно відбувається, я не знаю. І тут я утримуюсь від всяких особистих вражень стосовно того, а що би було, якби, а що би не було, якби, тому що це все як битологія. Думає, це не значить, що ухвалив рішення, і ще раз підтверджую, що якщо раптом це відбудеться, то хвиля позитивної енергії в усіх напрямках буде така, що притисне до стінки всіх. Але з іншого боку є інші сигнали, наприклад, там заяви з боку Сполучених Штатів про те, що це внутрішні питання України і вони ніяк не впливають, тому що коли минулого тижня з'явилася інформація про, знову ж таки, ймовірну відставку Валерія Залужного, то тоді багато інсайдерів повідомляли про те, що зателефонували лічно з Білого дому чи з Пентагона і сказали «не смійте». А тут уже є публічна комунікація, знову ж таки, але публічна комунікація і внутрішня комунікація – це різна комунікація. Тут же ж зрозуміло, що Сполучені Штати не можуть заявити інше, окрім того, що вони не мають стосунку до внутрішньої політики, публічно заявити. А як там насправді виглядає? Ще один аспект в усій цій історії, замінити там не одну особу, а цілу ланку людей,
Я ж постійно згадую, що загалом-то, любі друзі, дорога родина, у нас в країні взагалі проблема з професіоналами. І треба розуміти, ким замінити. От. І чи погодяться вони знову таки. Розуміючи, да, що Розуміючи ну, наслідки. От. Тому тут така позитивну історія. енергію, розповсюдження позитивної енергії, усвідомлюючи. Да, тому тут така історія, звісно. Тут ще спробую знайти людину, яка готова взяти на себе ну, таку відповідальність. Бо це, в принципі, зараз одна з найневдячніших, напевно, робот на планеті Земля. Будемо називати це так. Але так, в принципі, щодо це ти дуже красиво підвелася до наступної новини про Сполучені Штати. Чекай, які... я знаю, яка наступна, але тут ще два слова. Там, крім того, що Зеленський заявив про Залужного в цьому інтерв'ю італійському виданню, він ще й про ситуацію на фронті трохи сказав, і сказав, що ситуація складна і важка, і ну, все-таки понад 25% території залишаються під окупацією, і дійсно є нестача боєприпасів, і все це важливо. Про це не варто забувати, коли ми розповсюджуємо позитивну енергію. Ну, він назвав ситуацію патовою, тобто ви ж пригадуєте цей текст Залужного, який в західних ЗМІ вийшов, де він сказав, що ну, вона реально зайшла в тупік, хоча там було інше формулювання, а потім Офіс Президента заперечував це. В глухий кут, да. Так, і тепер президент це сказав, так, це правда. Да, 2 місяці ми це заперечували, а тепер визнали. Не знаю, можливо, такі поїздки в роботу не допомагають, ну, якби осмислити. Но, да, у мене теж викликаються сумніви. Давай скажемо так, що тоді конкретний заступник голови Офісу Президента висловив своє бачення, що особисту думку, що це не відповідає дійсності, бо все-таки це були не слова Зеленського. Ну, це важливо, бо в нас тут, знаєш, важливо, диявол в деталях, як завжди. Ну, але такий меседж був, принаймні, від політичного керівництва держави, що не на часі, не треба цього казати, а тепер Зеленський сам це озвучує, про глухий кут і патову ситуацію. Ну. Так, зараз ми перейдемо до Сполучених Штатів, ну, хоча там особливо нема до чого переходити за великим рахунком, але я вам хочу сказати, що у нас якась патова ситуація і відсутність позитивної енергії в цьому зборі, який оголосив проєкт. Нам треба зібрати 500 тисяч. Якась хороша людинонька тільки що задонейтила 55 гривень, я вам особисто дякую, сума стала більш пристойною. Якщо так можна говорити, звісно. Дивіться, якщо до кінця етеру ми дійдемо до 300 тисяч, то буде нормас, це все завдяки вам, нашим глядачам. Оцю штуку ви бачите на екрані, це гільза 122 мм, підписана якраз Залужним, про якого ми тут говоримо з вами і обговорюємо наші думки з приводу позитивної енергії ситуації, яка склалася. Так, ті, хто донейтять 100 гривень, або ті, хто задонейтили вже 500 гривень, між вами розігрується оця штука. Це буде рандомайзер Монобанка. Сподіваюсь, що він буде працювати. От бачите, як тільки вам нагадую, що треба донейтити, ви починаєте донейтити. Подяка вам велика за ці 100 гривень та і за будь-яку іншу суму, яку ви можете скинути на потреби Збройних сил України. Якщо після цього у вас ще залишається можливість зробити донейт на наш журналістський проєкт, то ви взагалі, я не знаю, з якоїсь
іншої галактики прилетіли, і ми вам також будемо вдячні. Найпростіший шлях допомогти нашому проєкту існувати – це стати нашим патроном на Патреоні і байміокафістом на байміокофі. Ну, ти бачила? Ти це бачила? Що? На суму подивись. А, 200, боже, 300-200. Я думаю, що відбувається? Що я бачила? Все ж було, як завжди. Це вже було. І це вже було, тому що я вас запам'ятав, пан Данило К. 60%. Ви одним махом донейтом в 5 тисяч ми досягли завдяки вам мети в 300 тисяч гривень. І ви крутий, тому що я пам'ятаю, що ви це вже робили. От, я вас всіх пам'ятаю, до речі. Це не погроза. Якщо що, це просто факт. Подяка велика, але пам'ятайте, що маленьких донейтів не буває. Тому можете продовжувати. Значиться, на цьому тижні просто відбудеться. Ну, чесно кажучи, вже набридло про це говорити, це вже другий місяць триває. Розгляд нового законопроекту про національну безпеку. Представлений він буде Сенатом, значить, в цій... США. В Сполучених Штатах, так. Можеш показати картинку Білого дому, щоб було зрозуміло, що це не Верховна Рада. Це так, просто для візуалізації. Йдеться про пакет на суму 118 мільярдів доларів, який там поєднує, всякі різні речі, пов'язані з кордоном з Мексикою, з допомогою України, з допомогою Ізраїлю. Але Тайваню, але Палата представників вже сказала, що ні, не будемо голосувати. Тому скільки це все буде тривати, ого. Що ж ви робите, людоньки? Ні, ви робіть, спасибі. Ну да. Ви що? Просто мову відібрало. Позитивну енергію нарешті. Оце і є розповсюдження позитивної енергії, а потім на русню розповсюдження цієї енергії. Це я розумію. Ну так, це дуже круто і подяка кожному, хто це робить. Ну, коротше, вони в середу, 7 лютого, мають розглянути цю нову історію, але щось у мене певний скепсис. Сподіваюсь, що він не справдиться, звісно, якось з приводу сьогоднішніх літаків, бо у мене було чітке переконання, що в понеділок на ранок буде нова масована ракетна атака. Ще з пані редакторкою говорю, так, я речі покладу біля... Зберу, покладу. Вона каже, а от ти думаєш, що атака буде в понеділок, а вона буде у вівторок, поняв? Я такий, в принципі, так. В принципі, така тенденція також є. Так. Тому будемо сподіватися, що в середу ця історія закінчиться, але, як я вже казав, особисто маю великий скепсис, не знаю. Та і все. Просто треба було вам повідомити, що на цьому тижні буде розглядатися це важливе для нас питання. І ку-ку. Павло Б., ми вам вдячні за 666 гривень і копійок. Фух. Так. Рухаємося далі. І я не знаю, чи ми оголошували про це в ефірі, але менше з тим, на території Донецької області розпочався 5-й етап примусової евакуації. Йдеться в першу чергу про родини з дітьми.
Йдеться про евакуацію з 9 населених пунктів Мар'їнської та Очеретинської територіальних громад. Значить, заходи покликані мотивувати батьків виконати свій законний обов'язок зберегти дитяче життя. Про що йдеться? На території цих населених пунктів 72 дитини є з 48 родин. Займатися евакуацією хто будуть правильно? Білі янголи, ДСНС, патрульна поліція, представники військових адміністрацій. Є сюжет від поліції Донеччини про ці заходи. Дивимось. Слава Україні! За рішенням обласної військової адміністрації сьогодні ми зібрались провести цільовий інструктаж 5-го етапу обов'язкової евакуації Покровського району, куди входять Ну, очевидно, будуть з'являтися відео від білих янголів, від поліції Донеччини про те, як вони досягали своєї мети цієї евакуації. Про чергові етапи евакуації. Це дуже складна тема. Я вже казав, що я не даю оцінок людям, які там залишаються, хоча залишатися з дітьми. То, що ви там дорослі самі залишаєтеся, це якби ваша особиста справа. Якщо ви хочете, щоб у вас прилетів руський снаряд, то якби це конкретно ваша справа. От те, що з дітьми, це, ну, як на мене, це злочин, і це, ну, ця задача, яка поставлена, має бути виконана. Це ж, знаєш, у нас юридична служба нашої організації, яка займається профілактикою та протидією домашньому насильству, вона завжди говорить одну просту річ, що якщо там, умовно кажучи, в родині негаразди, але дитина є свідком цих негараздів, то це вже злочин проти дитини, це не просто дитина-свідок. І тут, в принципі, ну, не зовсім, звісно, релевантне порівняння, але тут те саме. Тримати дитину під загрозою артобстрілів – це ненормально. Так, відреагую на один коментар. Сергій Краснослободцев, це Японія, здається, нас дивиться. Привіт, Японія.
Треба мати факти, і, Олександре, ви правильно говорите, це щодо відставки Залужного, а то минулого разу ви навіщо сказали, що президент знімає головнокомандуючого, тому що заздрить його рейтингу. Дивіться, ми ж рефлексуємо там над тими чи іншими темами. Це моя суб'єктивна думка, я от абсолютно переконаний, не знаю, як там не заздрить, але я абсолютно переконаний, що у нашого президента є трошечки хворобливе ставлення до рейтингів, тому це моя суб'єктивна думка. Ви її можете поділяти або не поділяти. Тим і відрізняється наша країна, що тут може бути багато думок, іноді воно, правда, заважає нам розвиватися, але краще так, ніж так, як отам на болотах. Я думаю, ви розумієте, про що я, тому ми з вами ділимося своїми думками. Відповідно, якщо вони вже вкрай вам не підходять, то можете не дивитися. Тут якби все дуже просто. Можете написати в коментарях, які ми погані, які у нас погані думки. Це теж все вітається. Будьте активними в чаті. Бачите, ми вам нагадали про збір, ви почали прямо активно донейтити. Дякуємо вам за кожен донейт. І да, підпишіться, Шуня підказує, тут знову таки говорячи про тих, хто поза кадром, Шуня підказує, що треба підписати бабусю, дідуся, котика, песика і голову СББ на канал, і буде вам щастя. І вирівняйте суму, будь ласка, в цьому зборі військовому. Так. Далі ще про евакуацію. Далі у нас коротке відео від Дениса Христова. Пане Павле, ви взагалі геній, якщо у вас є можливість підтримати наш журналістський проєкт. Від Дениса Христова коротке відео. Це Куп'янський район. Насправді ще одна дуже, президент їздив роботи, де фактично з літа минулого року все дуже непросто. Харківщина ще одна така дуже важка точка на фронті, хоча з іншого боку, яка точка на фронті може бути не важкою, але говорять, з'являється знову таки, ми ж маємо відреагувати. З'являється інформація, що вони собі, значить, за мету поставили відновити контроль над Куп'янськом, вийти на береги Оскола. Не знаю, я тільки знаю те, що Збройні Сили України мають цьому завадити. А далі відео від Дениса Христова з цього району. Хозяева! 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 Немає тут, якщо що, я залишив ліки. 2 лютого, це Піщане, Харківщина, Куп'янський район. Там, власне, позаду знаходиться Табаївка, де проходять бойові дії зараз. Так, залишаю людям тушонку. Дякую, Варус. А ще по дорозі сюди в мене вирвало рульову, бачите? Жесть. Ось такі дороги. Я не знаю, як буду повертатися. Спочатку думав, що в мене колесо пробило. Тачку возюкає, капець. Якось треба повертатися. Зараз не видно. Це дорога життя, це дорога на Берестове, власне. Я зараз по неї їду. Без рульової тяги їду зараз по дорозі, яка прострілюється повністю. Як то кажуть, з горем пополам виїхав я. Доїхав до Чугуєва, там вже і до Харкова рукою подати, і до Дніпра, звісно ж. Ось така екстремальна поїздочка на Куп'янщину. Так, наскільки це близько було видно з пусків ракет цих гелікоптерів, так що непроста ситуйовіна там, будемо відверті. Привіт, Кокос. Що ти на екран дивишся? Що там показують? Перевіряє суму на гільзу Залужного, що там.
Що там в ній є? 305 тисяч 438 гривень 36 копійок кокос. Бачиш? 61%. Тобі підходить? Не ясно. Він заснув. Він заснув, видно. Так. Ну, давайте далі. То він просто любить, він під час ефіру приходить, постійно тут лежить. Його не завжди видно, але він постійно тут біля мене лежить. Орієнтовні втрати противника станом на 5 лютого, відповідно, вже опубліковане. Дивимося, як попрацювали Збройні Сили України. Бачимо, що за добу було знищено 810 окупантів, вже це 389 560, ще мінус 5 танків, ще мінус 4 бойових броньованих машин, ще мінус 18 артилерійських систем, ще мінус 1 засіб протиповітряної оборони, по літакам, кораблям, катерам поки що нічого. Хоча мінус 1 гелікоптер, але це був самопад російський. Значить, мінус 19 автомобільної техніки та цистерн з паливно-мастильними матеріалами і мінус 7 одиниць спеціальної техніки. Це я про гелікоптер, який впав на території Росії. Це не і далеко, це не на лінії кордону або що. Там же ще у них в Сирії щось попадало, і на вихідних була ще інфа про постійні аварії вже пасажирських літаків. Там знову-таки, це в якомусь сюжеті, до речі, було, показували, де військовий розповідав, що ми можемо критично ставитися до санкцій, які накладені на Росію. Вона їх обходить, але він прямо наочним прикладом там по цим шахедам показував, що вони зараз стали робити інакше, простіше, тому що немає відповідних деталей. Тобто цей механізм, він таки працює, він, скажімо так, ускладнює життя, тобто він не зовсім дозволяє припинити виробництво, але ускладнює життя узким, і таки це працює. І на вихідних там ще 2 літака, 2 Боїнга не змогли злетіти, тому що у них ці технічні всякі речі з ними сталися, які не дозволяли їм злетіти. Ой, пані Алла, ви просто дякуємо. Просто дякуємо за донейт на журналістський проєкт. Так, ще, значить, у нас є сюжет про нацгвардійців, про дрони. Зараз уже це все називають війною дронів. Там ми, до речі, про дрони поговоримо там далі. Там у них смішна реакція була на події під Новомихайлівкою, у русських всяких воєнкорів і все таке решта. Але зараз краще дамо слово нашим військовим. Цей FPV-дрон, до нього йдуть окуляри, пульт. На позиції працюємо з антенами. Прикріплюється снаряд, він летить в одну сторону, назад я його вже не вертаю. Це окуляри Skyzone. Вони біндяться з FPV, і я бачу через камеру, куди я лечу і ціль. Я від початку повномасштабної війни, коли тільки це почалося, одразу пішов добровільно в воєнкомат і став на лави НГУ вступив. Була можливість поїхати на навчання на мавіки, квадрокоптери. Мені сподобалося працювати на FPV, і так і зараз працюю. Включаємо ноутбук. Зараз я підключаю дрон для того, щоб його прошити.
Ноутбук завжди має з собою бути на позиції. Це як невід'ємний атрибут в роботі. Зараз, можна сказати, війна дронів, і чим більше їх є, тим краще. Тому що вони і знаходять противника, і знешкоджують, і техніку знаходять, і знешкоджують. Ну, коли піхота не може там дотягнутися, працюють і FPV, наприклад. Ми бережемо наших військових, тому що, наприклад, є місця, де потрібно розвідати, а можна запустити дрона, і він побачить, що і як. Також, якщо, наприклад, орки штурмують, можна просто відбити штурм, постаратися відбити штурм тими самими FPV-шками. Тут можете побачити картинка з дрона. Погода впливає на роботу FPV. Ну, в сонячну погоду, наприклад, краще літати, в суху погоду краще літати. В дощову, ну, по-перше, важко літати, а по-друге, можуть ці платки намокнути, замкнути і він впаде. Просто немає смислу в великий дощ запускати його. В мороз також нормально. Багато впливає сильний вітер, тому що батарея виснажується, якщо в мою сторону дує вітер. Батарея виснажується і велику дистанцію він не пройде. На даний час я виконую роботу з Мавіком. Вони зараз дуже важливу роль виконують як на рахунок розвідки цілей, так і на виявлення противника, плюс супровід груп та фіксація всієї артилерійської роботи та мінометних залпів. Я знаходив цілі. Знаходив як розрахунок СПГ ворожий, такі радіолокаційні станції і просто виявляв позиції піхоти. – 30-40 хвилин безперервної роботи він може використовувати в повітрі. І плюс, що батарейка, яка замінюється, тобто це проводиться на протязі 2-3 хвилин і він далі летить в повітря і виконує роботу. Оптимальна висота, по якій ми працюємо зараз, це 200-250 метрів, це для розвідки. А для знищення живої сили там, чи техніки вистачає від 100 до 40 метрів, дивлячись, як дозволяє місцевість і чи працюють якісь подавлення. І погодні умови. Погодні умови дуже впливають як на заряд, так і на використання камери і тому подібне. Цепляється скид і скидом теж нищимо противника за допомогою скидання гранат або малих калібрів міни. Можна прикріплювати як від гранати, то до 40-мм вога. Дивлячись, яка вага, від граната одна, вогів можна 2-3 повішати і використовувати для знищення живої сили противника. Скинув і повертаєшся назад. Give me some fire, 'cause I need something to match
Він обладнаний камерою. Є два типи. Є, що денні, які знімають тільки вдень, є з тепловізійною камерою. В нічний час трошки важче працювати, треба орієнтуватися по місцевості, в якій ти працюєш, це по-перше. А по-друге, на даний час ворожі сили використовують потужні реп-системи. Креби сильно впливають на роботу, в них вони дуже потужні, глушать і радіоуправління, і відеосигнал. Ми стараємося літати, щоб був сигнал, такої висоти визначеної у нас немає. На FPV потрібно більш моторним бути. Більш моторна якась реакція і так далі. А на Мавіку ти собі спокійно розглядаєш картинку і можеш сфокусувати свій погляд на кожну маленьку деталь навіть. Мене радує це, що я стараюся щось зробити для цієї перемоги. І на рахунок того, чи мені їх шкода, то ні, бо вони прийшли на мою землю. Подобається, як бігають, наш бігає ворог, він дуже боїться дронів. І подобається бачити, як ворог знищується. Я тут швиденько, поки у нас є час, скажу, що, значить, по-перше, Валерій Залужний у своїй статті також писав про війну дронів. По-друге, зараз «Повернись живим» запустив просто величезний збір на 500 мільйонів гривень для 10 рубаків і рот ударних безпілотників ДШВ, щоб оснастити їх всім необхідним обладнанням, дронами, FPV, розвідкою, мавіками, матрісами, те, що ви чули, розповідали військові, ще додатково і міні-шарками, плюс ще купа всякого обладнання допоміжного, бімби, звісно ж, також, боєприпаси до всіх цих дронів, а ще бомбери, плюс великі мультикоптерні дрони. Так що, треба допомагати військовим, оснастити їх всім необхідним для того, щоб дрони щоб вони могли в першу чергу дронами воювати. Отак. І ще одна штука, там, про яку казав військовий, каже, мені подобається, коли ми їх нищимо. Воно нібито і кровожерливо, але от я ж переконаний, що цей хлопець там до початку повномасштабки, скоріше за все, прийшов з якоїсь звичайного міста, звичайної професії, де йому не дуже подобалося нищити людей, але тепер ситуація трохи змінилася, тому що тут ще питання про людей. Я про те, що коли ми зловтішаємося, то це нормальна реакція, тому що ми собі жили своїм нормальним життям, нікого не чіпали, і тут трах-бабах почалося. Тому я ж кажу, що я завжди звертаю увагу на всякі такі психологічні цікаві штуки. Тому, друзі, що ми можемо сказати? Направляйте всю свою енергію на допомогу Збройним силам України, на ті збори, про які сказала Катерина, якісь системні. Якщо у вас є можливість допомогти цьому збору, який започаткував наш проєкт, і який умовно називається «Гільза Залужного», так, вона буде розіграна між вами всіма, хто задонейтив 100 гривень і 500 гривень, але ви ж розумієте, що це просто так приємний бонус в тому, що ми зберемо завдяки вам 500 тисяч гривень і передамо їх на потреби військовим, які роблять смерть ворогам.
От, і ми підходимо до 9-ї години. Це загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про всіх, хто загинув на цій війні. Ще говорили ми сьогодні про гелікоптер, який саме приземлився. Там інфа вийшла Приводнився. Приводнився. Прильоднився навіть, я б сказав. Да, з'явилася інфа від їхнього Міністерства чрезвичайних ситуацій. Значить, вони обнаружили місце крушення вертольота в Онежському озері. Зараз всі, хто старенькі, значить, згадали, да, от це Ольга, обходя окрестності Онежського озера. Значить, обнаружили вони, обследовали акваторію на снегоходах і судах на воздушной подушке в районі села Дерев'яне. Вот. А яке там ще село може бути? Ну, Дерев'яне. Там же ж ізби у них, очевидно. Да, так что вот в Онежском озере приводнился геликоптер. Привлекают вони всех специалистов, 33 единицы техники, водолазов, в общем, всех на свете. Работы под водой будут проводить с применением телеуправляемого подводного аппарата «Фалькон», а вертолетом управлял опытный экипаж с тысячами часов налета. Ну, что, очевидно, им не помогло. Так що, от, це були новини з Онежського озера, извините. Ну, слухай, дуже російська новина, як на мене. Та, ще одна російська новина, яка вийшла на вихідних і про яке нам повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України, що на Росії стріляли в пілота Ту-95. От, в російському місті Енгельс, а як ви пам'ятаєте, з Енгельса вони часто вилітають, постріляли по командиру екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту-95 майора Стегачева Олега Сергеевича. Служить він, значить, на цій авіабазі Енгельс. Кажуть в ГУРМО, що безпосередньо причетний до нанесення ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні. Ну, що логічно, і ми з вами свідки всього цього. Кажуть, що зазнав він вогнепальних поранень, вижив чи ні, уточнюємо. І нагадує ГУРМО, що на всіх воєнних злочинців чекає розплата. Я не знаю, там можна, звісно, говорити про український МОСАД або якісь інші методи, які задіювалися, але, в принципі, от історія така. Особливої емоції і рефлексії у мене тут та й нема, за великим рахунком. Ну, це не перша подібна акція, яку зробили українські сили, скажімо так. Ми не знаємо, це МОСАД чи не МОСАД, чи яким способом це відбувалося, але це не перша подібна акція, скажімо так. Ну, нагадаємо про командира підводного човна, який теж так, був. Тобто їх вистежують,
Їм має бути стрьомно, їх вистежують, за ними слідкують. Так що привіт всім. Ну, і нормально там в них підгорає. Там, ну, звісно, я думаю, що багато хто з вас читає там ці всі російські пабліки, які підтверджують зазвичай втрати в російській авіації, там стверджують, ну, це там смішно читати, це був битовий конфлікт, туди-сюди, ну, так такі акції проводяться, в принципі. Ну, щоб всі думали, що це побутовий конфлікт. Значить, чи в якому там він стані, я так розумію, наразі немає ніякої інформації. Значить, ну і є там повідомлення, що він звільнений і так далі. Я думаю, що наша розвідка сама розбереться з тим, кого треба ліквідовувати і за що. Ну, власне. Ну і ще трошечки новин звідти. Це те, про що ми говорили. Їх реакція на дії, ну, от таких от пілотів дронів під Новомихайлівкою. Да, в маленькому вікні, що ти правильно все робиш, можна показати цього дядьку смішного. Происходит это, кстати, на фоне очень тоже неприятных событий на фронте. Уже все, наверное, тоже военкоры сообщили, как под Новомихайловкой атакой дронов, ФПВ дронов была уничтожена наша колонна. 9 единиц бронетехники из 11 в одной атаке. Вот, и, так сказать, задается вопрос, вы понимаете, у врагов почему-то в каждой бригаде находится по роте беспилотников, дронов. Ударили по бронетехнике, из нее наши высыпали, и по ним начинают работать, соответственно, вот эти баба-яги, которые сбрасывают бомбы. Понимаете, как все отработано. Так, ребята, в войнах не побеждают. Нужно совсем иной стиль ведения боевых действий. Бабами-ягами вони називають усі ці дрони-бомбери, кажани, вампіри, Р-18, Р-34, будь-які з них, вони їх всі масово так називають, так дійсно там випрацьовується певна вже тактика використання рот ударних безпілотників, можливо, це там в певному етапі взагалі буде збільшення, ну, переосмислення такого типу підрозділів і їх використання. І я там, ну, займаюся цією темою, вивчаю дуже багато нюансів, дуже технічно підковані мають бути люди, які застосовують всі ці засоби, FPV, мавіки, бомбери, баби-яги, хочете, мультикоптери ці, та плюс розвідка, відповідна схема ухвалення рішень, наявність боєприпасів, ефективність цих боєприпасів до різних типів техніки. Зараз FPV-дрони в Україні, я сподіваюся, що ми дуже скоро побачимо вже масово це рішення з машинним зором, який буде захоплювати ціль і, в принципі, доправлятися до неї вже, він буде більш ребостійким, скажімо так. Засоби радіоелектронної боротьби – це також невід'ємна частина. Засоби радіоелектронної розвідки. Військовий, який оперує такою технікою, це не просто, ну, вона досить складна. Треба мати певні навички, пройти певне навчання, тобто це люди з специфічними навичками. Все-таки тут це дуже важливо, і це дуже важливо в плані рекрутингу в такі підрозділи. Це також окреме питання, яке зараз так само окремо розглядається, яким чином має відбуватися цей відбір. Тому що все-таки недостатньо ще у нас посад, які можуть задовольнити оці потреби в підрозділах. Тобто люди, які керують дронами, вони можуть бути водіями, кухарями, медиками, ким завгодно, а це так бути не має, очевидно, тому що це позбавляє, відповідно, цих підрозділів медиків, кухарів, водіїв. Ну, тобто,
не відбувається взаємозаміна цього. І це дуже серйозна річ. І з того, що я знаю, а я трохи тут знаю, то дуже багато змін готується в цьому напрямку. Так, все це впирається в гроші. Само собою, тому є волонтерські ініціативи, такі як «Повернись живим», або окремо самі підрозділи, окремо самі рубаки оголошують ці збори для себе, там Ахілес, Мадяр, я всі не перерахую, там 65-ї механізованої бригади рубак, десантно-штурмових бригад рубаки, вони всі оголошують самі ці збори, і дуже багато речей таких, які їм потрібні, як сказати, обігові, їм потрібні часто обігові кошти для того, щоб купити якісь конектори, купити якісь додаткові там, я не знаю, засоби, там, паяльник новий купити там і так далі, так далі, так далі. Це реально постійна потреба. Це сильно відрізняється від того, що було раніше. Держава, як велика махіна, вона не поворотка в цих питаннях, тому гроші, на жаль, не так швидко акумулюються, але і в цьому плані також просування буде. Принаймні, так виглядає з тої інформації, яку я знаю, а там вже відповідальність за тими особами, які заявляють про відповідні речі. Дивись, добре, що ти у нас посвячена в усе це і можеш розказати, тому що я, наприклад, цього не знаю. Я просто дивлюся взагалі дивіться, можна там, звісно, поржати там з реакції цього черта на Росії, але давайте так, якщо говорити серйозно, то мені здається, ця війна змінює взагалі все в військових діях. І, от історія, да, там 11 одиниць техніки виїхало, якоїсь там, БМП, не знаю, танки. Щось таке, да. Але я про те, що це все коштує доволі недешево, да, виготовлення там того самого БМП. І тут прилітає якась біда за $500, яка його знищує. І я не військовий, звісно, але мені цікаво, як буде змінюватися, як взагалі військові будуть пристосовуватися до використання всіх цих машинок, назвемо це так. Тому що переді мною постійно, знаєш, коли я читаю такі новини, стоїть оця перша картинка з першого Термінатора, там, де вони ходять і стріляються між собою. Я можу помилятися, але мені здається, що не зовсім коректно казати, що це $500. Не тому, що сам дрон, так, він коштує близько $500, та? Але навчена людина, люди, які зробили все для того, щоб він був ребостійким, піднявся і полетів, це також навчені люди. Боєприпас, який дуже часто зроблений руцями гаражним способом, як у нас це говорять, це також певні кошти. І найголовніше, це пілот, який його доправив до цієї техніки. Тобто це не зовсім $500. $500 – це таке трохи спрощене, а плюс всі ці засоби, які підвищують його ребостійкість, додають машинний зір і так далі, вони здорожчують, відповідно, ці речі. Але це принципово не впливає, звісно, на... Це не порівняно з... Там, кількістю з вартістю танка Т-90, да, там 2,5 мільйони. Це, звісно, не порівняти, але все одно, тобто це також, як на мене, мені здається, я можу помилятися, можливо, це ок, але мені здається, що це сильно спрощено, тому що не кожен все-таки військовий може взяти і полетіти на FPV-дроні. Навіть в тому сюжеті, який ми дивилися, хлопець, який використовує
Мавік, він каже, що ну, там, я спокійно собі полетів, тобто, а це вимагає трохи інших вже навичок. Тобто це не для кожного, і це об'єктивно. Ну, тобто не кожен з нас лікар, не кожен з нас художник, не кожен з нас там, я не знаю, зварювальник, тому що все це потребує певних навичок. І це важливий нюанс. Тут я повертаю знов до рекрутингу в ці підрозділи. І, ну, зміни парадигми про уявлення цього, що типу дав дрон, всі полетіли. Ну, не зовсім так воно працює. Ні, ну я розумію, і ти права. Ну, я просто намагаюся дуже простими словами говорити. Ну, але ну, і мою думку ви зрозуміли. Да? Ну, це все одно не коштує 2,5 мільйона доларів. Ні, ну звісно, це не коштує, але і тут і ще окремий також нюанс. Він стосується того, що ну, часто можна почути таку ідею, що дрони змінили поле бою, і це означає, що традиційне озброєння, скажімо так, не дієве в цій ситуації там, і так далі, але це також не так, бо все це тримає в комплексі працювати, в комплексі існувати, і всі ці наші модні САУ, які ми отримали від партнерів, Хаймарс, GLSDB, боєприпаси, які ми отримали, все це в комплексі буде давати результат. Це поки те, що ми бачимо по роботі рубаків, це все-таки не глибоко за лінією фронту можуть вони залітати, всі ці дрони, а є речі, які можуть знищувати ворога набагато далі, і тільки все разом це може дати результат. Ну, я про те і говорю, що ну, зараз же ж це все просто вивчається, от воно просто відбувається на очах. Ні, я не до тебе, просто, да, там просто є такі думки, що от зараз всі дрони запустили по всій лінії фронту і через тиждень біля Москви. Ну, мабуть, ще не зовсім так. Ну, да, по-перше, не зовсім так, по-друге, трошки в іншій інтерпретації ми це бачимо на нашому власному прикладі, що якщо ти пуляєш по державі 100 ракет, то це не вирішує ситуацію на лінії фронту. До речі, от тобі дзеркально, та, абсолютно. Так, хоча, ну, я не скажу, що це приємно сидіти в коридорі і Ні-ні. 1,5 кілометра від тебе все бахкає. Так, давайте вас розвантажимо трошки, любі друзі, дорога родина. Говорили ми про Харків. Харків насправді пережив продовжує переживати непрості часи. От, але всі ці непрості речі призвели до того, що ну, відбуваються зміни в суспільному усвідомленні себе, не знаю, самоідентифікації, називайте як хочете. Є от сюжет, ми вам говорили про зміну назви вулиці Пушкіна. До речі, Катя, я тепер дивлюся у вікно на проспект Науки. Більше не Гагаріна? Все, більше не. От, так що... Цікаво буде звикати тепер. Як співала група «Хамерман знищує віруси», а Гагаріна украли інопланетяни. От, так що... Ладно, ми... то таке. Харків, вулиця Пушкінська, яку... Я, от, до речі, так і не зрозумів, чи вже перейменували, чи перейменовують в процесі. А вже ж, вже. Да? Вже вулицею Сковороди. Значить, На наступний день, чи через день там. Ти знаєш теж, це розділ урбаністика від нас, Супрун. Виявляється, так все можна, так все швидко случилось, от капець. Але ну, не смішно, тому що, ну, сорян, якою ціною це все відбувається, і ця ракетна атака на Харків. Фух, ще один військовий злочин, про який треба пам'ятати. Харків, вулиця Григорія Сковороди. Ось тут от всередині є мапа мандрів Сковороди.
Харківська просвіта вирішила провести просвітницьку акцію, роздати буклети з інформацією про життєвий шлях Сковороди, роздати людям, які мешкають на вулиці Пушкінській. Будь ласка, тепер це вулиця Сковороди, і слава Україні! Світ ловив, мене ловив та не спіймав. Що взагалі знаєте про нього? Та видатний український діяч, філософ, митець, видатна людина українського суспільства. І мені здається, що він випередив свій час своїми філософськими думками. Що світ уловив його та не спіймав. Вивчали, проходили і в інституті, і читали. Колись давно була в Сковородиновці. Це було дуже-дуже давно. Ще в школу ходила. А вже якщо учесть, що я 78-го року випуску, була в музеї, бачила його дерево, яке він ще посадив, коли був живий. Він і перший філософ, і перший літератор України. І вивчали сад божественних пісень. Всякому городу нрави права. Знаю, що його музей був у Сковородинівці. Людина з таким світовим ім'ям. Це не тільки Україна, це світове ім'я. Просто більшість уклон було на Тараса Шевченка, тому про Сковороду, на жаль, мало знаю. Дуже соромно. Але я дуже рада, що Пушкінську перейменувала. Я цього чекала. І зараз намагаюся себе виправляти, щоб Сковорода називати. Григорій Олександрович Сковорода – це велика людина. Я пишаюся тим, що є земляком. В мене навіть дача в 10 кілометрів від Сковородинівки. Ця людина внесла вклад великий у світову філософію. Ну і оце його ходити по світу і правду шукати – це потужно, звичайно. Русня довбана, на жаль, розбила його музей. Це прикро, звичайно. Вони роблять усе, щоб знищити нашу історію, вони його намагають вкрасти собі. Але ні, він наш українець, слобожанець. І вони в нас його не заберуть. Ми вчили в школі його твори, вірші. Я вже не сильно пам'ятаю його біографію. Пам'ятаю, що він був мандрівником. Це ж наш, як кажуть, земляк. Їздив у це село Сковородиновка, ловив рибу тоді колись. Зі школи трошки, а так наших ЗМІ трошки знав. Це ж наша спадщина, як кажуть. Григорій Сковорода жив у Харкові, викладав у Харкові. Основи його філософії сформовані на теренах Харківщини. Він на Харківщині зупинявся і в Бабаях, і в Сковородинівці, яка називалася Пан Іванівка. Він виховував багато поколінь, які потім фактично заклали Харківський університет через його цікаві ідеї. І Сковорода – всесвітньо відомий філософ через свою філософію кордоцентризму, і ми розуміємо, що всесвітньо відомого філософа ми маємо шанувати там, де він знаходився. Любив сухе вино, сир, любив подорожувати, експериментував з вегетаріанством і взагалі-то любив красиве життя. І мандрівний філософ – це справедливо до нього, але все-таки він був нетривіальною дуже особистістю, з дуже крутим характером. Я вже про це говорила, про те, що і там навіть є якісь спогади, як він до своїх учнів. Я пам'ятаю, я читала, що його запросили викладати приватно, якимось дітям якогось козацького діяча, і він, якщо я не помиляюся, і він, до кого саме, і він, пішов з тієї роботи, бо вони були занадто для нього, він не готовий був з ними працювати, не подобалося йому. Такий був цікава особистість. А стосовно його філософії, це треба ще довго і нудно вивчати, щоб на вулиці люди відповідали на це питання, бо не так просто. І все-таки це такі специфічні часи були. По-перше, те, що він прогресивний для свого часу, це, я думаю, там
можете просто почитати його вірші, і це стане зрозумілим. Але ну, я тобі так скажу, що от, ми тут з Катрін переписувалися під час цього сюжету, що там зрозуміло, що більшість людей отримало знання про сковороду там зі школи і від вчителю, але ну, багато, бачиш, не тільки там світ ловив мене та не піймав, а люди знають ще якісь цитати з творів, пам'ятають, і це мене порадувало в цьому опитуванні. Ну і якби да, хай краще буде вулиця Сковороди, ніж Ні, ну це взагалі однозначно, я не знаю, це взагалі дуже, ну, 100%. Це для нас з тобою, для нас з тобою обговорюють. однозначно. Я тобі скажу, що можливо це не однозначно для інших людей, але ну просто якщо ти хоч трошки розбираєшся, от візьміть Пушкіна. Ямб-харей, та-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 та. І почитайте вірш Сковороди. У вас так не ну, він не простий навіть по своїй структурі просто. От. Що я хотів сказати з цього приводу, а тепер трошки гумору. Трошки гумору і, ну як, гумору на таку тему невеселу. Там оце, значить, був нацвідбір Євробачення. Тут в цьому відео наступному буде один з учасників, який не пройшов, тому що всі ви знаєте, значить, що пройшли Альона і Джері Хейл, мама Тереза, от це все, Марія, але тут історія про київське метро, просто ми цю тему так побіжно згадуємо постійно, вона абсолютно Ну, неприкольна там ще ремонт, ще не працює, я їздила в Ну, той я бік ж кажу, що нещодавно. вона абсолютно неприкольна для людей, які живуть от, з іншої гілки, синьої іншої гілки, там, там де за Деміївською. Тут кияни ж, значить, вирішили постібатися. Сьогодні громадський діяч та активіст Антон Муратов відкрив перше наземне безкоштовне метро. Ну а як інакше? Метро на Троєщину будується 15 років. Ще цей ремонт на синій гілці. Як жити киянам? Тому було прийнято рішення про запуск 2 наземних вагонів метрополітену. Це безкоштовно метро на Теремки. Можете сюди. Да, я вас на руки візьму. Метро Муратова буде курсувати маршрутами закритих на ремонт та ймовірний гілок метрополітену. Проїзд буде безкоштовним для всіх киян, але при вході у вагон пасажири матимуть змогу задонатити в один з благодійних фондів. А голосом нового метро став виконавець «Як так?». Для мене честь стати голосом першого наземного метро. Я дякую Антону Муратову, що він піклується про наших людей і впроваджує такі сучасні ініціативи. Шановні пасажири, будьте взаємовічно, поступайтеся вільним місцем літнім людям, пасажирам з дітьми та інвалідам. Не забувайте донатити нашим ЗСУ та наближати нашу перемогу. Всім гарного дня! Ліворуч ви бачите мальовничі краєвиди Троєщини. Кияни високо оцінили ініціативу Антона Муратова. Дуже добра ініціатива. Під час війни фактично зупинилося метро на Теремки. Ще ж метро на Виноградар. Трошки ми підзабули. Що метро потрібно на Троєщину? Я тут з 83-го року і все мене кормлять метром. Мені тільки 30 і все одно обіцяють. І оце дочекались. Дуже вдячна вам, що таке організували і зараз безкоштовний проїзд. Українці ж люблять халяву. Мене часто питають, чи піде Муратов на вибори. Я скажу так, що найближчі вибори в Україні – це нацвідбір Євробачення. Тому всі, хто хоче підтримати мене, підтримайте і голосуйте за «Як так». Бо Україні потрібні перемоги. І одна з них повинна статися з «Як так» на Євробаченні. Так, пояснювальна бригада. Метро на Теремки чи на Троєщину? Хто такий Антон Муратов? Ну, як так, ладно, що відбувається? Ну, дивись, пояснювальна бригада. Я не знаю, хто такий Муратов. Мені сподобався вислів «прекрасні види на Троєщині», значить. Ви ж, да, там взагалі дуже красиво. Як так не пройшов, одразу кажу, але от тема з київським метро була розіграна, як на мене, дуже прикольна. А тепер ми переходимо до рубрики Animal. Значить, дивіться,
Ну, котики, песики, це все ясно, понятно. Уже кого ми тільки не показували. Що мені сподобалося в цьому сюжеті, це те, що це молоді люди, які люблять свою справу, і зараз буде хрю-хрю. Їм по 25, рік як одружені, останніх 5 як займаються розведенням свиней. Вадим та Алла проживають у селі Оляниця Гайсинського району. Там і започаткували власну справу. Займатися нею почали ще в студентські роки, каже Вадим Костяк. Вчилися і паралельно їздили за кордон, аби заробити грошей на бізнес. Цей хлів ми побудували десь за рік приблизно. Отак їздили на заробітки, підсобирали грошей, приїхали і будували постійно. То приїхали, фундамент залили, дали фундаменту виставитись, поїхали ще дозаробили грошей, приїхали, коробку виставили, кришу. Нині на їхній фермі 8 свиноматок і півсотні поросят. В кожної свиноматки є своє ім'я. Ось перша у нас Банши, вона постійно кричить. Вона не кричить тільки тоді, коли в неї є поросята. Тобто 10 місяців на рік вона кричить. Поїла, кричить, спить, кричить, вона не дає в хлів зайти, бо вона тут хазяйка. Ось скала, вона непробиваєма. І так кожна свиноматка має своє ім'я в залежності від того, яка вона є. В нас там є спортсменка, тому що була маленькою, вилазила з цього, знаєте, вона як альпіністка, тікала вічно. Так от і формується від того, чим вона запам'яталася, від того формується її ім'я. Обов'язки між собою розділили, каже Вадим. Добова норма свиноматки 3 кг в день збалансованого комбікорму. Супер. Кожна наша свиноматка має свою медичну картку, скажімо так. Тобто я записую ім'я, записую, коли була запліднена, далі яка спермодоза, тобто її номер, назва, яким кнуром крили. Далі йде вакцинація, це обов'язково. Далі я записую точну дату опоросу, і потім в мене вже йде картка чисто на поросят. Цим поросяткам сьогодні 10-й день, вже провакциновані, проколоті залізом. Досвідом розведення свиней Алла ділиться у соцмережах. З листопада 2023-го жінка веде блог «Свиняча гордість». Має понад 3 тисячі підписників на Фейсбук-сторінці та майже 4 тисячі в Тіктоці. Хочу показати спеціально для тих, хто пише, що ми знущаємось над тваринами і так далі, що вони там в станках. Покажу. От свинка народила там, вона була з парвовірусом, зараз вона вже провакцинована. Ми відлучили поросята, яке в неї було. Зараз вона в клітці. Тобто ніхто не знущається, в неї місця достатньо, вона ходить і так далі. Ось розмовляє, все розказує і так далі. Частину поросят із льохами подружжя тримає у сусідських хлівах. Їх, каже Вадим, орендують. Щойно розвесниться, розширять власний свинарник, аби можна було утримувати більше свиней. У планах його ще й модернізувати. Планується повністю робитися щілина підлога. Ми зробили каналізаційну яму, повністю вже закупили матеріали, труби, повністю все, що потрібно, закупили. І будемо починати в найближчому часі тут вже все розтрощувати, бомбити. Недавно я ще тут заливав, а зараз вже буду це все заново розбирати і робити ванни навозні. Батько Вадима фермерів-початківців підтримує. Поки вони були на заробітках, розповідає Микола Костяк, доглядали за першим опоросом. У дітей все вийде, бо справа, якою займаються, їм до душі, резюмує чоловік. У нас так навчені ми з малку до худоби, до свиней, до хазяйства. І нам це ще й подобається. Якщо людині робота подобається, вона й вийде. Свинарник на 1000 голів – таку ціль ставлять перед собою фермери, а ще зробити весь процес по вирощуванню свиней автоматизованим. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, Новини Вінниччина. Це для городських сюжет, що якщо ви думаєте, що все так просто і сало в холодильнику з'являється само по собі, то все дуже непросто насправді. І це дуже важка робота, так. А це жесть взагалі, слухай. Цим зранку до ночі треба займатися. Але це історія про те, знову таки, це не те, що це сюжет про свиней, це історія про те, як українці ставляться до роботи.
Тому що ж ми ж часто жартуємо про те, що сюди приїздять окупанти, вони рукожопі, але по факту воно так і є, тому що абсолютно інше ставлення. Постійно є бажання щось переробити. Бачите, хлопець каже, тут все постелив цемент, тепер все буду роздовбувати і далі, коротше. За власним бажанням причому. Щоб зробити краще. Так. Що, любі друзі, дорога родина, що це за 50 копійок на зборі, який присвячений Збройним силам України? Ніхто не може нормально задонейтити 40, скільки там виходить, 44,50, щоб була рівна цифра. Те саме, ой, божечки, що це за 132 тисячі 999 гривень, 99 копійок, серйозно? Мені що, копійку задонейтити, щоб стало 133? Це знущання. Це для тебе. Це для тебе, бачиш? Добре, друзі, нагадуємо традиційно, що оці два збори... Дякую. Це ви, я вас теж впізнав уже, да, 1488. Дякую всім, хто донейтив, дякую всім, хто дивився. Нагадаємо, що ці збори, вони працюють 24/7, і навіть якщо ви дивитесь в запису, ви можете зробити свій внесок, тому не зупиняйтеся. Ще побачимося. Катерина Супрун, Київ, Олександр Чиж, Дніпро. Але пам'ятайте, у мене сьогодні друге худі, що Дніпро головний, а Київ пасажирський, і там ходить наземне метро. Па-па. І ставайте патронами на Patreon.